Про політику зась і тепер. Бахчисарайські художники привезли у Дніпропетровськ сонце з Криму. Пейзажі, портрети і натюрморти чотирьох митців з живописного півострова експонують у залі Національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. До уваги відвідувачів організатори пропонують близько сотні картин, наповнених кримським теплом. Детальніше в нашому наступному сюжеті. А кримська живопись, вона зовсім друга. Художник Микола Гудін вже привозив свої твори у Дніпропетровськ минулого року. Тепер відвідує гостинне місто разом із молодими колегами, також бахчисарайськими майстрами живопису. У нас дуже багато друзів вже в вашому місті. От вони нас побачили, і вони нас пригласили, тому що вони люблять Крим і люблять кримських художників. Як не любити дивовижні пейзажі, за якими всі сумують, особливо взимку. І тепер у виставковій залі люди нібито гріються біля зображень Південного моря. Це було совершенно удивительне місце, село Юркіно, настоящая рибацька деревушка. Там і сьогодні ловлять рибу рибаки, так же, як вони це делали і 100 років назад. Тобто совершенно так же, і сеті, і лодки, кожен день виходять в море. Подружжя Марії Чепелєвої та Олександра Тюнькіна у колі художників називають просто «Саша-Маша». В експозиції вони не стали відокремлювати свої твори і розташували їх на одній стіні. Ми завжди вчимося друг у друга, споримо друг з другом, і від того наша робота десь і схожа, чому ми вирішили їх перемішати. Ну, нас це нисколько не змінює. Якщо придивитися, все ж можна впізнати художній стиль Марії, наприклад, у зображенні цих симпатичних мешканців рибальського села. А Олександр виявляється майстром передачі через картину сонячного світла із самої Чорногорії. Вважати, що митці живуть у Криму безвиїзно, неправильно. Ці художники – люди світу. Я живу зараз в місті Бахчисарай. Це от моя така батарейка, да, куди я приїжджаю, і мені там от дуже хорошо і радісно. А мотаюся, дійсно, я працював в Москві. Сотрудничал с Канадской галереей, потом после этого вернулся на родину и попал в Китай. Собственно, теперь я работаю там, представляю Украину. Насолоджуватися переглядом теплих пейзажів можна ще більш місяця. Виставка «З Криму з любов'ю» працюватиме в Національному історичному музеї імені Яворницького до кінця лютого. А там вже і у Дніпропетровську, можливо, потеплішає. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.